У питаннях зближення України з Євросоюзом Росія вирішила змінити лінію поведінки. На зміну емоційним заявам прийшли конкретні економічні пропозиції. Але за стабілізаційний кредит 750 мільйонів доларів і газ зі знижкою офіційна Москва просить перед прийняттям рішень проводити попередні консультації. Така зміна риторики російської сторони може бути продиктована лише бажанням загасити хвилю критики на свою адресу, а розуміння того, що треба сідати за стіл переговорів, не означає цілковитого припинення торгової війни. Чому відлига в україно-російських відносинах може виявитися тимчасовою та що криється за стабілізаційним кредитом, читайте у фінансово-економічному тижневику «Інвестгазета». Робота на ринку Форекс включає цілу низку питань, головним з яких є надійність розміщення інвестицій та повний контроль над отриманим прибутком і депозитом, що зберігається. Про три види брокерів, які українські банки пропонують брокерські послуги, чим відрізняється робота трейдерів із банками та дилінговими центрами, та в яких випадках від банку можна отримати безкоштовну консультацію щодо трейдерства, читайте на сторінках фінансово-аналітичного журналу FX Factor. У розвинених країнах світу твердо переконані, що зиск, який можна отримати від перепису населення, значно перевищує витрати на його проведення, адже дані про народонаселення відіграють головну роль у державному управлінні. Через побоювання показати реальну картину стану речей в Україні влада не помічає вигоди від проведення перепису населення. І брак грошей – це аж ніяк не єдина причина, через що уряд ухиляється від проведення масового статистичного обліку громадян. Яку користь має уряд внаслідок відкладання перепису? Пису населення читайте у тижневику коментарі. Технології змінюються надзвичайно стрімко. Навіть найбільшим вишам світу нелегко встигнути за новими трендами. Завдання Bionic University – готувати IT-фахівців для задоволення актуальних і перспективних запитів IT-індустрії. Ця сфера найближчим часом визначатиме швидкість розвитку та імідж української держави. Про те, як розвивати ключовий ресурс ринку IT-технологій, читайте на сторінках спеціального додатка щоденного ділового видання «Капітал». Компанії часто стикаються з тим, що менеджери, напрацювавши клієнтську базу, разом із нею виходять до конкурентів або ж навіть відкривають власну справу. Тож власникам компаній варто замислитися про механізми для мінімізації таких ризиків. На тих підприємствах, які надають перевагу універсальній моделі збуту, найкращим інструментом контролю є детальна звітність у вигляді журналу дзвінків та створення триступеневого відділу реалізації. Як організувати ефективну роботу та контроль у відділі збуту й уникнути відтоку клієнтів, читайте на сторінках газети «Бізнес».